Друзі, розпочинаємо обробку фундукового саду, друге оприскування від хворіб та шкідників. Це будемо використовувати ось такі препарати, прилипач, доброго водорозчини, формула 20-20-20. Перше використовували Петерс, закінчився. Тепер будемо використовувати Грогрен, фунгіцид Тазер, 5 грам на 10 літрів води, і інсектицид Муспілан, 4-5 грам на 10 літрів води. Вирішили зробити другу профілактику від хворіб та шкідників. Препарати, як завжди, Доброго 20-20-20, фунгіцид Тазер і інсектицид Муспілан. Ось так зараз виглядає фундук. Якщо дивитися по листу, виглядає чудово. Заморозки аж такої серйозної шкоди не завдали. Де-не-де є ось такі плями, потертості невеликі. Але загалом картина просто суперова. І ось так виглядає зараз на даний момент садочок. Це у нас, якщо не помиляюсь, 8 травня. Думаю, що останню обробку будемо робити кінець травня. І по обробках буде все. По фундуках проходилися, є зав'язі горіхів. Є такі досить непогані. На пізніх сортах практично не видно. На ранніх сортах горіхи видно. Ось так виглядає нижня частина, нижня ділянка з фундуком. Це в нас тонда. Тонда чуть-чуть, я би сказав, що найпостраждала від заморозків, думаю, з тих всіх сортів найбільше. Не дуже критично, але по ній не найбільше видно. Ось також тонда. Також пройшлися препаратом по другому розсаднику. Ось так зараз виглядає розсадник. Дивіться, ті були деякі коментарі, що ми запізно чуть-чуть пригинаємо ось ці горизонтальні відводки. Але як бачите, все ж таки цього року набагато краще вони пішли, ніж навіть минулого року. Хоча ми трошки так запізненням зробили. Але якщо подивитися, дивіться, бачите. Декілька тижнів часу вже будемо робити окучування.